що в нас вона триває по області за відповідним графіком. Вже вакциновано понад 9200 людей. Значить, до роботи наразі залучено 11 мобільних бригад з імунізації. Також від сьогодні працюють вже 36 відповідних кабінетів щеплень по всій області. Так само запускаємо від сьогодні у нас активне щеплення людей 80+. На сьогоднішній час у нас вже провакциновано 380 таких людей по області. Значить, щодо тих повідомлень у засобах масової інформації, то вакцина в області є. Тобто ми йдемо за графіком, відповідно, щоб його виконувати, вакцина у нас є, вакцина область забезпечена.